Світлана Зародинська у минулому професійна легкоатлетка. Має звання кандидатки у майстри спорту. Каже, дізналася про новий спосіб зацікавити дітей та підлітків спортом з інтернету. Разом із 8-річним сином Давидом та його товаришем Всеволодом зранку розминається у спортивній залі та готується до реєстрації у челенджі. Сам процес бронювання місця серед учасників на сайті Sportcraft Game Online тривав близько 20 хвилин. Реєстрація, в принципі, не складна. Реєстрація не складна, варто лише натиснути за посиланням і все. Обидва хлопчики вже 2 роки відвідують секцію дзюдо та розповідають, це їм допоможе проявити себе у нових випробуваннях. Та, можливо, зацікавить заняттями спортом когось із друзів. Дуже обожнюю спорт, вважаю, що кожна людина у якому світі повинна займатися спортом, і він для мене дуже цікавий. Треба займатися спортом. Навіть коли карантин. За умовами челенджу, протягом 21 дня учасники отримуватимуть нові завдання за спеціальними посиланнями. Це прості фізичні вправи – просідання, відтискання та зміцнення преса. Виконання завдань потрібно фіксувати на відео та відправляти організаторам, розповідає начальник Запорізького обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Юрій Шепель. По завершенні 3 тижнів на всіх учасників чекатиме своєрідний іспит та нагороди, зокрема медаль фінішера. Буде дві вікових групи. Перша група – це діти від 6 до 16 років, а також це підлітки від 17 до 21 року. Також буде різниця по складності, але вона буде незначна. Чому саме 21 день? Тому що за цей час формується звичка. Ця звичка повинна змусити дітей та підлітків продовжувати заняття фізичними справами. За словами Юрія Шепеля, у період карантину потрібно шукати нові підходи у популяризації здорового способу життя серед юнацтва. І цей проєкт має цьому сприяти. Останній термін реєстрації у челенджі Sportcraft Game Online 7 грудня. Участь у спортивній онлайн-грі безкоштовна, але кількість місць для учасників обмежена. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.